Конечно, хай заходить под отсюда на останок, але музика тут Добро пожаловать в наш петушиный уголок, блядь. Что, да, вы хуйни провалил, что буду плакать? Да нет, русский каялый корабль, блядь. Ну что, красава, что ты, погоди, что за хуйня, а дебит, блядь. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяй. А москалякам не пишите, не відповідайте, блядь. На що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви їх хуй переконаєте. Хуй там бояться, чесно, я не розумію. А от Путін, якщо чесно, дуже розумію. Ну, при... а, можеш я бітбокс, поняв, типа, як вот. Бачите, я вас усіх обійму, блядь. Віддо мене. Жорсткий дрюс! Просто пес! Ну що, заебіся, хуйня, до кінця.